Тарелки Віктор. З великою радістю зустріли гірники Донбасу укази президії Верховної Ради Союзу РСР про радянських шахтарів. В цих указах висловлено всенародне визнання великих заслуг будівників перед батьківщиною. Словами сердечної подяки великому Сталіну і зобов'язаннями дати більше вугілля країні сповнені виступи гірників. Шахтарське слово – міцне слово. Рубмашиністи, комсомольці Олександр Дудар і Іван Салоцьких щодня виконують 250% норми. Учні знатного шахтаря Донбасу, депутата Верховної Ради Української РСР Андрія Якимовича Сасунова удвоє перевиконують своє завдання на проходці шахти. Новими трудовими подвигами відповідають донецькі шахтарі на сталінське піклування проробітників вугільної промисловості. Найшвидше відбудування Донбасу – справа честі славної армії шахтарів. Колгосп «Жовтень» Прилуцького району на Чернігівщині. Сумлінною працею колгоспники повністю відновили тваринництво своєї артілі. Новим могутнім стимулом у розвитку тваринництва є указ президії Верховної Ради Союзу РСР про присвоєння звання Героя соціалістичної праці і нагородження орденами і медалями за досягнення високої продуктивності тваринництва. Гідними кандидатами на одержання високих урядових нагород стають телятниця Марія Симоненко і доярка Олександра Вакуленко. Вони вирощують поголів'я найкращих порід худоби. Підвищення продуктивності тваринництва є одним з найважливіших завдань колгоспів і радгоспів України. Буряководи дали слово великому Сталіну виростити багатий урожай. У колгоспі «Перемога» Васильківського району на Київщині дружно копають цукрові буряки, борючись за вчасне завершення збиральних робіт. Ланка Антоніни Іванівни Сорокін краща в колгоспі. Антоніна Сорока має чим пишатись. Її ланка зібрала по 650 центнерів буряків з кожного гектара. Строк і без втрат зібрати цукрові буряки – це буде гідним подарунком батьківщині до 30-х роковин Великого Жовтня. В Одесі. Улюбленим гостем дітей став кіномеханік. Новий портативний вузькоплівчатий кінопроектор дає змогу демонструвати фільми в любих умовах. Цей апарат виробляється на Одеському заводі кіна. На заводі працюють умілі майстри, досвідчені знавці складного процесу виготовлення кінопроекторів. 15 років провели в творчому труді майстри Дмитро Дем'янович Ломанченко і Соломон Мойсійович Телятніков. Іван Максимович Крушельницький працює на цьому заводі 18 років. Багато радянських кінопроекторів одержують школи, клуби і колгоспи України до всенароднього жовтневого свята.
З усіх колгоспів області, де стеревно йдуть до індустріального міста, машини і підводи вантажені багатим урожаєм. Тут відкрито великий колгоспний ярмарок. Тисячі тонн добірних і дешевих овочів та фруктів одержали трудящі Харкова. Місці підприємств міста приготували найрізноманітніші товари широкого вжитку для потреб колгоспників. Мільйонів карбованців становитиме обіг цього багатого колгоспного ярмарку.